Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про псевдозамінування та роботу вибухотехніків. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Ігор Заболотний, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Волинській області. Вітаю вас. Доброго дня. Від початку року на минулому тижні було багато повідомлень про замінування торгово-розважальних центрів, шкіл. Скільки, в принципі, від початку року було подібних повідомлень? З початку року було зареєстровано 5 таких повідомлень. Ми перевірили понад 75 об'єктів. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, працювали в штатному режимі. Тобто йдеться все-таки про псевдозамінування, правильно? Так, так. Звідки найчастіше надходять повідомлення про те чи те замінування? Ну, як правило, повідомлення надходили на електронні скриньки Служби безпеки України, Національної поліції України, надходили на електронні скриньки шкіл. Як проводився аналіз, це невідомі особи з невідомих також електронних скриньок надходили ці повідомлення. Даними питаннями займається кіберполіція. Бо кажуть, що це дуже часто надходить з Російської Федерації, навіть з Білорусі останнім часом. Все можливо, все можливо. Що найчастіше мінують все-таки? Ну, найчастіше мінують, якщо ми пам'ятаємо, навіть 2019 рік, це найбільше були навчальні заклади, торгово-розважальні центри, лікувальні заклади. Були випадки, що мінували, псевдомінували дитячі садочки, були непоодинокі випадки і банківські установи. Таким чином. Як правильно діяти, коли надходить повідомлення, що той чи той заклад, припустимо, школи, на прикладі школи, замінували? Що повинні робити учні та вчителі? Ну, ми знаємо, для чого це все робиться, правильно? Це один із елементів розхитування такої соціального становища та підвищення психологічної напруженості серед людей. І ми б радили першим ділом не створювати паніку, з розумінням ставитися до роботи правоохоронної системи. Коли ми приїжджаємо на огляд місця події, ми спілкуємося з директорами шкіл, проводимо роз'яснювальну роботу. І правило номер 1 – не створювати паніку, спокійно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Гаразд. Потрібно, наскільки я розумію, одразу покидати приміщення, і до цього повинні відбуватися якісь певні навчання, або роз'яснювати, як правильно це робити. Правильно? Це вже безпосередньо в школі мають повністю це все між собою узгоджувати до цього і тренуватися. Так, я вам хочу сказати, що з цим проблем взагалі не було. Як показала практика в 2019 році, як в нас були такі випадки, проводилася евакуація. Все злагоджено, без паніки, все згідно певних правил, норм, проводилася евакуація. Ще до нашого приїзду ми бачили, що певні алгоритми працюють. Гаразд. Ви кажете, що спочатку спілкуєтесь з керівництвом того чи того закладу, потім, наскільки я розумію, оглядаєте його повністю, тобто використовуєте якісь спецзасоби для цього. Скільки людей залучається для того, аби перевірити те псевдозамінування? Ну, раніше трошки було важче. У нас невелика така штатна чисельність в нашому відділі, але для того, щоб якісно і компактно провести цю всю роботу, ми залучали інші підрозділи, допомагали нам кінологічні підрозділи, оглядали об'єкти в повній мірі, так що використовували ті наявні засоби, які в нас є. От на минулому тижні псевдозамінували торгово-розважальний центр. І буквально за годину вдалося перевірити, що все гаразд і нічого подібного немає всередині. Тобто години достатньо, правильно? Ну, як вам сказати, все залежить від площі даного об'єкту і все залежить від того, скільки людей задіяно для проведення даного обсягу роботи. Якщо взяти торговий центр, то нам допомагали, ну, не тільки ми своїм відділом працювали, нам допомагали ще інші підрозділи. Ми даний об'єкт розбивали на сектори, оглядали саме найбільш такі вражаючі місця даного об'єкта. І саме головне, що ми не створили паніки, такого великого розголосу в засобах масової інформації не було. От, провели на належному рівні, саме головне, що вибухових матеріалів ми не виявили. Долучається до цієї справи 30 людей, 50 чи навіть більше, ніж 100. Скільки? Ну, я вам не можу сказати, але достатньої кількості, щоб на належному рівні виконати певний обсяг роботи. Знову ж, не певна, що можете відповісти на це запитання, але мушу його поставити. От ви кажете, що є якісь слабкі місця, де вибухівка може бути, і ви їх перевіряєте в першу чергу. Так. В школі що це може бути? Ну, це, по-перше, певні електроподстанції, якась, можливо, котельня, да? А також місця, де більше скупчення людей. Це саме такі основні, я рахую, точки. Все залежить від того, що передбачає, що хоче і яку шкоду хоче нанести злочинець. Якщо говорити про псевдозамінування, то може бути як в тій казці, що, знаєте, вовка побачив, а його немає, і вже десь там на четвертий чи на п'ятий раз абсолютно люди не реагують. І зараз дуже часто, коли от щось трапляється, то ми навіть, буває, не виходимо з того торгово-розважального центру, бо ай зараз мене, все буде нормально, то хтось там подзвонив. Як до цього ставитись? Що про це думаєте? Ну, ми не так, як в тій казочці, да, ми працюємо в штатному режимі, хочу наголосити. На кожне повідомлення ми реагуємо. Зараз є новий алгоритм дій. Стараємося в такому, можна так сказати, в лайтовому режимі тихенько все оглянути, навіть так, щоб нас в якійсь мірі навіть і не помітили, щоб не задавали люди багато питань. Опять же, щоб не створювали певний там якусь конфліктну ситуацію. І не створювалася якась панічна ситуація. Ага, приїхали вибухотехніки, чому вони приїхали, щось трапилось. В даному етапі ми працюємо тихенько, перевіряємо, буде там 100 повідомлень, ми всі 100 повідомлень будемо перевіряти. Буде 200, значить будемо 200 перевіряти. А як щодо свідомості людей? Чи дійсно вони вже почали якось так ставитись до цього, що ну, ми розуміємо, що це псевдозамінування все-таки? Ну, ще раз хочу сказати, проблем не було. От постійно, коли ми приїжджаємо, хтось розуміє, хтось не розуміє. От ті люди, які розуміють, ага, потрібно там вийти, добре, ми вийдемо, все, питань нема, працюєте, відпрацювали. Тобто якихось таких конфліктних питань не виникало. Чи було таке насправді, що дійсно мінували там якусь вибухівку, закладали в заклад, в школу, в садочок реальну, справжню? Ні, не було. Як вже проводився певний аналіз, анонімні повідомлення, як правило, ну, не знаходили ми от справжніх вибухових там пристроїв. Дуже часто ще є інформація в засобах масової інформації, що, наприклад, якийсь невідомий предмет залишили на зупинці громадського транспорту чи в будь-якому іншому місці. Ви так само виїжджаєте на такі виклики? Так, звісно, виїжджаємо, ми мусимо перевірити. Я кажу, чим чорт не жартує, потрібно оглянути, перевірити, впевнитись і доповісти, що все добре, все нормально. Як здійснюється ця перевірка? Тобто ви самі одягаєте, наскільки я розумію, якийсь спецодяг і йдете до цього небезпечного предмету? Чи знаєте, як в американських фільмах використовуєте роботи чи іншу техніку? Ну, було б непогано, якщо в нас був би робот, але в нас є певний комплекс заходів. По-перше, це безпечні відстані. Якщо виявляється підозрілий предмет, потрібно людям розуміти, що на сьогоднішній день незмінні безпечні відстані існують, їх треба дотримуватись. Ми говоримо, якщо підозрілий предмет на відкритій місцевості, це 100 метрів, якщо десь в будівлі, це 50 метрів дозволено. Дане місце огороджується, проводиться розвідка за допомогою там, оптичних засобів. Працює також кінологічна служба, де наші чотирьохлапі друзі перевіряють дану сумку на наявність на вибухових там, речовин. А в подальшому вже такі технічні засоби ми використовуємо, там, як гідродинамічна гармата, яка розбиває даний предмет за допомогою рідини. Часто використовуєте, якщо так можна сказати, собак? Тобто, наскільки я розумію, вони окрема служба кінологічна, чи вони безпосередньо у вашому підрозділі? Наскільки часто? Це окрема служба. Є собаки, які навчені на виявлення вибухових речовин. Це наші незмінні помічники, і от на такі виїзди, коли от замінування, наприклад, там підозрілі предмети або ще якісь там нюанси, де треба використовувати службову собаку, ми використовуємо в повній мірі. Йдеться про якихось одних собак, певних, там, наприклад, німецьких вівчарок, як ми звикли, чи насправді це різні? Ну, не тільки німецькі вівчарки, мова йде про кокер-спаніелі, така порода як малінуа, які от дуже хорошо себе проявили при пошуку вибухових речовин. Тобто вони можуть розпізнати не тільки якісь одні конкретні, а навіть різні? Ні-ні-ні, от вони навчені на вибухові речовини, все. Тобто там мова про крадіжку чи ще якийсь там злочин не йде. Угу. Якщо говорити про вибухові речовини, пристрої, то ви кажете, що в жодних закладах їх не виявляли, на щастя. В принципі, чи знаходите їх? Чи буває таке, що ліквідовуєте? Можливо, до вас люди просто їх там приносять? Ну, так, звісно, є непоодинокі випадки, коли вибухотехнічні підрозділи виїжджають на виявлення та вилучення вибухових матеріалів. Виїжджаємо, фіксуємо, вилучаємо, проводяться певні експертизи, полігонні випробування. Тобто такі випадки є. Для чого людям ця вибухівка? От як ви їх знаходите? Тобто, наскільки я розумію, до цього якісь слідчо-оперативні дії відбуваються, правильно їх діють? Ну, звісно, проводиться якийсь комплекс таких оперативно-розшукових заходів, а ми суто така технічна сторона, коли вже надійшло повідомлення про виявлення даного вибухового там предмету в той чи іншої людини. Ми в складі слідчо-оперативної групи виїжджаємо, проводимо певний там комплекс заходів, і в подальшому ці всі речовини там або пристрої вони досліджуються, як я вже говорив, в полігонних умовах вони підриваються і встановлюється їхня належність. Часто виїжджаєте саме на такі виклики до якихось конкретних людей, які їх там переховують у себе? Ну, кожного року там по-різному. Можемо там і там 20 разів в місяць виїхати, можна і 15. Тобто такої сталої цифри немає. Кажуть, що нібито зараз стало більше таких пристроїв, їх легше стало дістати. Що про це скажете? Ну, я не можу вам пояснити, де, в кого, що і можна це все дістати. Факт того, що воно є. Гаразд, йдеться про якусь саморобну вибухівку, йдеться про щось, що, можливо, привезли контрабандою, чи, може, там ще з часів Другої світової війни залишилося, і от людей саме це знаходять. Ну, знаходяться предмети і часів війни, знаходять предмети і більш сучасні. Розумієте, якщо питання стоїть там саморобні вибухові пристрої, то деякі використовуються, і, давайте так говорити, і в браконьєрських цілях, і деякі використовуються в таких більш кримінальних цілях. Да? От, тобто це питання трошки воно розширене. От. Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що є непоодинокі випадки, що ми виїжджаємо на вилучення вибухонебезпечних предметів часів війни, які люди десь знайшли там у лісі, в полі, приносять до свого домоволодіння. Нещодавно було таке повідомлення в Україні, коли син знайшов, приніс показати батькові, і от він зірвався, тому що вони не могли подумати, що він дійсно працює, і тобто в будь-якому випадку одразу, якщо ви знаходите подібний там пристрій, потрібно телефонувати в поліцію, аби ті приїжджали, тому що він може в будь-який момент спрацювати, правильно? Ну, тут я б хотів би вас поправити. От, наприклад, якщо людина виявляє там в лісі, в полі, десь в таких от місцях вибухові пристрої, давайте так, вибухові предмети часів там війни, з ними не потрібно проводити ніяких маніпуляцій, телефонується на телефони 101, 102. По даному випадку виїжджають вже спеціалісти ДСНС, які проводять вже подальші дії. Якщо той же самий снаряд, про який ми говоримо, був принесений там в домоволодіння той чи іншої людини, це вже як ніби незаконне зберігання вибухових матеріалів, що за собою вже кримінальна відповідальність. Просто дуже часто люди переконані в тому, що вже там якийсь там чи снаряд, чи будь-що інше Другої світової війни спрацювати не може, бо вже йому енна кількість років. Тобто насправді термін придатності у вибухівок – це не 50, 60, 70 років, правильно? Так, погоджуюсь з вами. Ми знаємо, от, наприклад, що вибухові речовини під впливом там, вологості, довготривалого зберігання в неналежних умовах, речовина не втрачає своїх вибухових властивостей, а навпаки вони стають більш чутливі. Щоб ми так розуміли, як правило, снаряди знаходяться ще з підривниками, які встановлені вже в бойове положення. Багато снарядів пройшли канал ствола. Саме оці ознаки, які я назвав, це є вкрай небезпечні, і я прошу, щоб люди звернули увагу на це, що я сказав, щоб могли розуміти, з чим вони мають справу. Хочу запитати, наприклад, умовно ситуація, сподіваюся, подібного не трапляється, що десь ми знаємо, що у нас там в якомусь населеному пункті людина саморобно, можливо, робить ту чи ту вибухівку. Якщо ми, наприклад, там, чи в місячник безпечної здачі зброї, чи будь-що інше, викличемо поліцію, то нам за це щось загрожує? Якщо добровільна видача, ви звільняєтеся від кримінальної відповідальності. Угу. Тобто не потрібно боятися, можна здати, нічого за це не буде, там жодного року тюрми абсолютно... Але краще не чекати ніякого місячника, якщо люди виявляють такі предмети, краще телефонувати оперативно, добровільно здавати і... Думаю, питань як таких глобальних не буде. Ви сказали, що вибухівку використовують браконьєри. Розкажіть про це трішки детальніше. Ну, більш детальніше я вам не зможу так розповісти, але я знаю, такі були непоодинокі випадки, що використовують вибухові пристрої якби для незаконної риболовлі. Де вони її беруть? Ну, якщо людина розбирається трошки в вибуховій справі, якщо людина знає хімію, то її можна виготовити. Зазвичай виготовляють все-таки, правильно? Ну, є випадки, що навіть і стандартні наші сучасні вибухові речовини використовують в таких цілях. Угу. Гаразд, якщо в принципі говорити про ваш відділ, розкажіть про нього трішки детальніше, в принципі, як ви працюєте, скільки там є людей? Ну, наш відділ знаходиться в складі Головного управління Національної поліції Волинської області. У нас за штатом 8 чоловік. На сьогоднішній день всього 7, одна посада вакантна, але вже є, ну, вже підібраний кандидат, який проходить там певні процедури, щоб попасти до нас. До речі, я знаю, що саме на Волині є єдина в Україні жінка-вибухотехнік, правильно? Ні, ну на сьогоднішній день вже не єдина. Я знаю, в інших підрозділах у нас по країні є дівчата, які проявили бажання працювати в нашому підрозділі. От. Так що такий факт є, що в нас, в нашому підрозділі є... Жінка. Ви конкретно виїжджаєте виключно на виклики, чи так само несете службу, наприклад, на якихось заходах, де можливо, наприклад, виявити той чи той якийсь небезпечний предмет? Я постійно виїжджаю з своїм підрозділом, своїми хлопцями, поруч з ними. Тим паче мені це все подобається, і я повинен бути з ними і надавати їм як організаційні деякі питання і допомагати ще й практично. Тобто все-таки за викликом, правильно? Коли до вас звертаються, що так, знайшли щось? Так, так. А такого, що в заходах, то все-таки це патрульна поліція? Ні. Ми ще приймаємо участь в профілактичних заходах, наприклад, коли проводяться якісь масові заходи з перебуванням енної кількості людей, ми перевіряємо ці території на наявність вибухових пристроїв, коли вже ми впевнені, що все добре, ми пишемо відповідні акти. Там, наприклад, коли президент приїздить, заступник, так, правильно? Тобто ті всі локації потрібно обов'язково перед тим перевірити. Так. Часто бувають такі перевірки? Ну, час від часу бувають, але найбільше ми проводимо профілактичні заходи, от коли якесь свято, наприклад, якісь футбольні матчі. Тобто бувають такі моменти. Гаразд. Ще хочу повернутися, можливо, до того, з чого ми починали, про безпеку в навчальних закладах, в садочках. Як потрібно правильно роз'яснювати учням, там, ще меншим дітей, студентам, як правильно поводитися, коли от є повідомлення про вибухівку? Ну, першим ділом, всі учні, вони повинні слухатись своїх класних керівників, так як з класними керівниками проводяться певні профілактичні заходи, як працівниками поліції, так і проводяться такі навчання безпосередньо вже, наприклад, керівниками оцих навчальних закладів. Хочу повторитися, що як результат цього питань таких глобальних не було. Тобто всі прекрасно розуміють, яка ситуація, і по евакуації все було спрацьовано на належному рівні. Тобто я розумію, що якась робота в навчальних закладах проводиться. Ну і зрештою, все-таки, якщо ми говоримо про псевдозамінування, як ви вже зазначили, зазвичай йдеться про розхитування ситуації в країні і про те, що люди будуть панікувати, тому цьому однозначно потрібно завадити ще на початку. Так, так, звісно. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Ігор Заболотний, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Волинській області. Це програма «Актуально». Побачимось.